Вітаю, друзі! Вже декілька діб минуло з того моменту, як СБУ та Нацпол затримали в Одесі представників ТЦК та СП, які підозрюються у вимагання коштів. Ну, вони затримували людей, які, до речі, мали і бронювання, і офіційно були колишніми військовими, але вони вчиняли над ними насильство, погрожували потерпілим відправити їх в штурмові підрозділи на передову у прискореному режимі. От їх взяли, поклали зі стрільбою ефектно, і ми знову не чуємо жодного слова з боку Верховного Головнокомандувача України. Володимир Зеленський мовчить з цього приводу, як мовчав і раніше з приводів нападів на ТЦК, з приводів порушень з боку представників ТЦК. Він мовчав постійно, незважаючи на те, що військовослужбовці ТЦК – це підлеглі Верховного Головнокомандувача. І це дуже дивна ситуація. З одного боку, президент України повинен захищати права і свободи громадян. З іншого боку, він повинен, як Верховний Головнокомандувач, підтримувати мобілізаційні процеси. Але і перше, і друге заважає йому отримати бажане переобрання. Те, що він не стане президентом другий раз, всі розуміють, окрім Володимира Олександровича, який дуже хоче переобратися. І тому він мовчить. З приводу нападів на представників, на військовослужбовців ТЦК, з приводу вбивств військовослужбовців ТЦК, з приводу того, що військовослужбовці ТЦК перевищують свої повноваження. Мовчить по кожному випадку. Замість цього він мандрує, щоб не вирішувати ці проблеми і нічого не казати про це. Наприклад, зараз Зеленський особисто вирішив на неформальний саміт лідерів ЄС на Кіпрі, хоча публічно оголошував, що він долучиться тільки дистанційно. І він не повинен був туди їхати, але бажання звалити з України якомога скоріше, щоб не займатися цими питаннями і нічого не казати, прикрившись тим, що я полетів вирішувати важливі питання. Хоча для тих, хто розуміє, що ця зустріч, дводенна зустріч на Кіпрі, там обговорюють геополітичну ситуацію і бюджет ЄС на 2028-2034 роки. Де тут Зеленський не зрозуміло, але він просто підірвався, аби нічого не записувати з приводу цієї історії. І, до речі, для чого він летить, якщо є більш пріоритетне питання? Ну, так я ще раз кажу. Для того, щоб нічого не казати. І в цей момент відбувається подія, яка все ж таки буде вимагати його реакції. В мережі поширилося відео, на якому військовослужбовець ТЦК штовхається з чоловіком на даху приватного будинку, а потім падає звідти разом з ним. У ТЦК пояснили, що чоловік сам заліз на дах, бо перебував в розшуку, такий спосіб хотів уникнути перевірки. І за інформацією Волинського ТЦК, згодом чоловік, коли побачив патруль, забіг на приватну територію, піднявся на дах і попросив про допомогу, бо боявся висоти, боявся впасти. Я покажу це відео, а потім поясню, чому я взагалі зачепився за цю історію. Хіба той крепший. Гляньте. Знімай. Диви. Він не може його скинути. Можеш уявити, що робить. Є. Хай двох. От ти! Вам труба! Паскуди! Яка поліція? А сюди йдете! Яка? 102? Поліція. Який? Поліція яка? Там напиши в інтернеті. І швидкі. Ситуація в тому, що це ганебна історія. Ну, по-перше, вона брехлива, а по-друге, вона ганебна з обох боків. І громадянин, який втікає від ТЦК і ТЦК, яке себе так веде. Для того, щоб зрозуміти, що відбулося, треба почути офіційну заяву. Що каже ТЦК та СП, перебуваючи на криші, на даху, він попросив допомоги через страх висоти, одночасно уникаючи контакту з військовослужбовцями. Для безпечного спуску йому надали драбину, яку він сам же й забрав на дах, однак тривалий час не наважився користуватися нею. Під час спроби встановити контакт і допомогти йому спуститися між громадянином та військовослужбовцем виникла штовханина, унаслідок чого обоє впали з даху.
Ну, ми бачили цього конфлікту і намагання допомогти йому спуститися. Але а що ж було до того? А давайте подивимось на це. Тут, каже, ми тебе запакуємо, якщо будуть знімати. Не потрібно. Це ж вони звідти, це ж не наші, не вони. Давай по-нормальному, смотри, ты там руки там, блядь, ну, по-нормальному спустись. Что нихуя? Молодежь, примем всех, кто снимает, я базарю. Я обичаюсь, а от що це було тільки що? От на цьому я хочу звернути увагу, бо коли звучить «молодежь, приймем всіх, хто знімає», якою мовою розмовляє представник ТЦК СП? Де взагалі, ну якось, не знаю, мовний омбудсмен в цьому питанні? Чи це інше? І взагалі, чому він так розмовляє? Я завжди захищаю представників ТЦК СП, коли вони працюють в рамках законодавства. І завжди засуджую, коли вони порушують. Мені здається, що тут 100% було порушення і до, і після, і під час. Більше того, розповідати, що нерви здали, ну якщо нерви здали, то хай просто мобілізується і воює. І там нерви будуть нормально відпрацьовувати. І там зможе людина нормально повоювати. Як і та, до речі, яка на даху. Бо як це може бути? Вона хоче, щоб його захищали інші військовослужбовці, а сам не хоче, щоб його... сам не хоче захищати інших. Ну це ненормально. Але далі, ну от, дивіться, що було. Приедем до вас, зайдем. Камеры убрали. А ты камеру убрал. Ти ж дивись, яка харя, да? Чого не йде служити? По ногам. Нормально. Гляньте. Зараз я продовжу, але хочу дещо сказати. Знаєте, коли ми чуємо це «приймем всіх, хто знімає», і заяви про те, що будуть стріляти по ногах, ну це 100% не мотивує мобілізуватися, бо це велика проблема. І це вимагає втручання Зеленського. По-перше, він повинен звернутися до громадян України. От до таких, які втікає на кришу, аби не мобілізуватися. До речі, щоб всі розуміли, цю людину, яка залазила, доставили в ТЦК, і він вже проходить мобілізаційний процес. Тому навіщо все це, я не можу зрозуміти. Але який з нього буде воїн? Мабуть, верхолаз непоганий, але все інше – це більше і більше питань. Більше того, давайте відверто, коли ми чуємо про такі події, вони 100% не викликає в нас ані поваги до того, хто заліз, ані поваги до того, хто матом криє і розповідає, що він буде стріляти по ногах і все інше. А коли я чую ще й про інші історії, а їх, ну, взагалі, у нас доба якась дуже погана, і ми постійно чуємо про якісь погані речі, про ТЦК і конфлікти навколо ТЦК, і цим треба щось робити. Так от, на Буковині відбулася подія, яка, ну, відверто вимагає теж реакції з боку Зеленського. Її знову не буде, тому що він боїться про це казати. На Буковині чоловік напав ножем на 2 військовослужбовців ТЦК під час перевезення до центру мобілізації. Йому 29 років, він під час суперечки дістав нож і завдав обом потерпілим кілька ударів у ділянку шиї. Фактично міг вбити. Після нападу чоловік також пошкодив службовий автомобіль і продовжував чинити опір, але був затриманий. І, до речі, військовослужбовцям вчасно надали допомогу, зараз їх життю нічого не загрожує, а підозрюваного взяли під варту. В мене тільки одне запитання. Військовослужбовців ТЦК він готовий вбивати, а росіян ні? А що відбувається? Ну, хто буде захищати країну, якщо не саме українці? Чи він думає, що коли прийдуть росіяни, вони будуть значно лагідніші, м'якші, ніж оцей? Хоча оцей представник ТЦК СП 100% не мотивує людей мобілізуватися і служити. Ситуацію треба змінювати. Негайно. Не розповідати казки, а змінювати. І мобілізувати людей, які близькі до влади. Особисто до Зеленського, до Федорова. Ці люди повинні служити. І не десь невідомо, а в штурмових військах. Щоб люди бачили, що близькі до влади, друзі президента, колеги президента, бізнес-партнери президента та інші все ж таки служать, а не тільки
живуть своїм кращим життям. А Зеленському йому варто негайно записувати відео. По-перше, вибачитись за зірвану мобілізацію, по-друге, звернутися до нації, що це необхідно захищати країну, а по-третє, все ж таки унормувати ситуацію з ТЦК. Напад на військовослужбовця ТЦК повинен негайно каратися і засуджений бути Верховним Головнокомандуючим. Необґрунтоване використання сили в бік мобілізованого з боку військовослужбовця ТЦК повинно каратися і засуджуватись так само президентом України. Тож тут все просто. Не знаєш, що робити? Роби по закону. І вимога до обох: і до мобілізованого, мобілізуємого, і до військовослужбовця ТЦК по закону. І пам'ятайте, що у нас усіх є не лише права, а ще й обов'язки. І якщо є порушення закону, треба звертатися в правоохоронні органи і суд. Але коли порушують закон українці по відношенню до один одного, то чого чекати від всіх інших? Сподіваюсь, що це до когось донесе розуміння, що треба змінювати підходи. І Зеленський нарешті припинить мовчати з цього приводу, відкриє свого рота і звернеться до нації, а головне, почне не тільки щось говорити, а й змінювати ситуацію. Бо без змін ми нічого не досягнемо. Дякую вам. Неприємна тема, але про неї треба говорити, щоб щось змінилося. Тримаємося. Все буде Україна, якщо ми будемо змінюватись і працювати в інтересах ЗСУ. Що будемо донатити на ЗСУ, приєднувати ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна вистоїть і є у України майбутнє. Якщо не буде ЗСУ, якщо не буде кому служити, не буде не лише майбутнього України. Країни не буде. Це для розуміння. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Ще раз кажу, це необхідно. І тільки це може допомогти врятувати країну. Тож гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб в Україні було майбутнє. Дякую вам. Па-па.